Події найстрашнішої війни ХХ століття вже стали історією. А покоління учасників і свідків Другої світової невпинно відходить за межу вічності. Але пам'ять про мільйони трагічно втрачених людських життів залишається і болить. 23 грудня мине 71 рік з дня трагедії українського села «Нове життя». У цей день у 1943 році фашистський каральний загін розстріляв і спалив 136 мирних жителів села. У минулому році, а це рівно через 70 років, на місці трагічної загибелі людей було відкрито новий пам'ятник. Відкриття нового пам'ятника для Володарщини – це була знакова подія, яка об'єднала представників кількох поколінь – від юних учнів до сивих ветеранів. У цьому списку 136 чоловік, 135 розстріляли тут, 136-го розстріляли в Бабиному Яру, в місті Києві – це Миколаєнко Микита Іванович. Ну, коли розійшлися ці люди, чи ці німці, чи як їх назвати, то партизани, які наблюдали звідтіля, ніхто вистрілом не вистрілив по них, щоб, якби був, я так думаю, якби хтось був вистрілив, то не стільки було б убитих, бо люди б або розбіглися б трохи, або вони б уже не стріляли, але ніхто не вистрілив. Но прийшли вечором сюди, і на цих згарищах назбирали пальчики, ноги, які не згоріли, руки, які там не згоріли, кості. І похоронили оце в цьому місці. У кожного покоління, у кожної людини свої герої. Але історія в народу, як і батьківщина, одна. Про це потрібно пам'ятати усім і завжди. Ініціювали будівництво пам'ятника члени ветеранської організації керівників шкіл району. До цієї справи долучилися керівники установ, підприємств, організацій, керівники сільськогосподарських підприємств та багато інших, хто із задоволенням відгукнувся на заклик допомогти. Б'ють тривожним набатом дзвони. Вони знову і знову наголошують: цю трагічну історію забувати не маємо права.